Ім'я Івана Полюя на деякий час не те, що забули, а навмисно замовчували в радянській історіографії. Народившись у селі Грималів на Тернопільщині, він став радником цісарського двору Австро-Угорщини. Був одним із перекладачів Біблії, а в 1915 році у розпал Першої світової видав публікацію «Україна та її міжнародне політичне становище». В той час, коли не існувала держава Україна, мало хто бачив так далеко, але Полюй вважав за необхідне говорити про роль, про важливість незалежної України на політичній карті Європи. Іван Полюй навчався у Тернопільській гімназії, мав стати священником, натомість присвятив себе науці, зокрема електротехніці. На початок ХХ століття то була революційна і передова галузь. І часто згадують імена Едісона, Вестінгауза, Тесли, але в Європі тою людиною, який, власне, створив першу кафедру електротехніки в німецькій політехніці в Празі, це був Полюй. Мало згадують і про внесок Полюя у розвиток електротехніки. Водночас деякими його винаходами у Чехії користуються і досі. Він був проєктантом і фактично керував будівництвом кількох електростанцій в Чехії і Моравії. Він для випрямлення змінних струмів, для оперування зі змінними струмами не тільки розробляв прилади, а також популяризував їх. Та все ж найбільш цікаве запитання у біографії науковця – хто ж був першим – Полюй чи Рентген? Як розповів Юрій Скоренький, буквально за менш ніж 2 місяці після оголошення рентгеном його відкриття, Полюй повторив свої експерименти із лампою, зробив знімки і дав глибше наукове пояснення їх променів, ніж сам першовідкривач. Це фактично є прототип чи передвісник люмінесцентного освітлення. Але ці лампи давали доволі чітке зображення на фотопластинці від якогось об'єкту. Аби зробити ікс-променевий знімок моєї руки, ми мали би розташувати от десь приблизно в такій проекції руку. Полюй був першим, хто зробив знімок цілого скелету мертвонародженої дитини. Свого роду це була наукова сенсація, а його лампи серійно вироблялися і постачалися по всій Європі та у США. У музеї Івана Полюя, що у Тернопільському технічному університеті, є копія історичної світлини. Фото показує, як було зроблено перший ікс-променевий знімок на американському континенті. Цей хлопчина зламав руку, от мама привела його для дослідження. І лампа Полюя, абсолютно точно відомий, навіть відомий номер, серійний номер цієї лампи, є джерелом ікс-променів. Ікс-промені проникають крізь руку пацієнта і потрапляють на фотопластинку. На фотопластинці залишається ікс-променограма. Лампи Полюя ще довго залишалися більш досконалими від аналогів. Були не такими шкідливими, бо ж дозволяли зробити якісні знімки за короткий проміжок часу. І, до речі, чіткіші, ніж того ж рентгена.